Харківщина у червоній зоні карантину. Роботу громадського транспорту не зупиняли, проте внесли деякі обмеження. Зараз поліцейські проводять роз'яснювальну роботу з водіями та керівниками автотранспортних підприємств, а також з пасажирами. Детальніше у наступному матеріалі. В перший день перебування Харкова у червоній зоні правоохоронці склали десятки адміністративних протоколів щодо перевізників, які порушили карантинні норми. Зараз заповненість у громадському транспорті не повинна перевищувати 50% від загальної кількості місць для сидіння. Та у години пік дотримуватися таких правил важко, кажуть водії. Часто самі ж пасажири нехтують встановленими нормами. Возмущені люди. Возмущені, то що мало не поміщаються. 10 чоловік розрешено їздити в салоні. Едеш, люди останавливают на остановках, ну ты проезжаешь мимо, потому что не хочется, чтобы получить же штраф. И проезжаешь мимо, пенсионеры тоже ничего, лезут и все. И приходится воевать с ними как-то, ну глушить машину, не ехать, ну а как еще, по-другому никак. Вигнати ж не вигоніш, по закону не положено. Та зупинити автобус і не їхати теж не вихід, говорить Олександр. Тож, аби уникнути конфліктів з пасажирами, викликають на допомогу поліцію. Вчора от поліцейські теж от помогли, хоч я говорю, смотрите, лезуть, я ж не буду нічого робити. Я ж не буду з ними вигоняти, воювати з ними, дратися. Ні, поліцейські помогли, говорять, виходіть, автобус не поїде. Все, чекали, поки вийдуть. Нині роботу громадського транспорту у Харкові не обмежували. Спецперепустки для проїзду теж вводити не збираються. А от пільговиків закликали утриматись від поїздок у години пік. Та з настанням тепла все більше харків'ян стали надавати перевагу пішим прогулянкам. Я працюю по 48-му маршруту. Ну, маршрут не такий вже длинний. І дуже багато йдуть просто пішком. І, ну, бачать, тролейбус під'їхав, вже сильно переповнений. Многі йдуть пішком просто. К этому как бы лояльно сейчас относятся. Ну, а так, ну, на замечання начали більше корректно реагировать, так бы сказать, со временем вот этого всего карантина. Ну, по сути, как бы уже свыклись все с этим. Обов'язково у пасажирів і наявність масок. Без них вхід до транспорту заборонений. У зв'язку з новими обмеженнями патрульні поліцейські проводять роз'яснювальну роботу з водіями та керівниками автотранспортних підприємств, а також пасажирами. Патрульні поліцейські, як в складі піших автоекіпажів, патрулюють поруч з зупинками громадського транспорту для того, щоб перш за все надати допомогу і водіям, які попадають в конфліктні ситуації, щоб не допустити перевантаження, скупчення людей в громадському транспорті, а також наявність людей без засобів індивідуального захисту на зупинках громадського транспорту. Карантинні обмеження та загроза штрафів, а також відсутність програм з підтримки бізнесу вже позначилися на ситуації з пасажирськими перевезеннями у Харкові. За офіційною статистикою, за останній рік кількість маршрутних автобусів у місті скоротилася на третину. Ксенія Ручка, Євгеній Карпенко. Вечірні новини.